Шановні громадяни Львова, ворог стукає в двері. Якщо тобі не байдужа доля України. Якщо тобі не байдужа доля твоїх сусідів, твоєї вулиці, твого міста. Якщо тобі не байдужа доля військових, які знаходяться зараз в зоні АТО 30 до 31 серпня. Громадське формування рабів до району пускають. Організовує так званий гаражний розпродаж. Де буде багато цікавих речей від відомих людей шоу-бізнесу. Їх можна буде придбати за всі виручені кошти. Буде придбана необхідна амуніція, необхідні технічні засоби для наших частин, які воюють зараз на сході в зоні АТО. Відвідай гаражний розпродаж та благодійний аукціон 30 та 31 серпня. Час проведення акції з 2 години до 8. Палаці мистецтв, на вулиці Коперніка, де ти зможеш своїм вкладом допомогти армії. Пам'ятай про те, що наші брати і сестри зараз там, де є небезпека. Хлопці, які зараз захищають нас з вами, потребують одягу, потребують ліків, потребують їжі. Можливо, саме ти зможеш допомогти комусь з військових. І, можливо, власне, твоя допомога та твоя гривня допоможе комусь спасти життя. Долучайтесь. Чи ви хочете, щоб ворог прийшов до вас в двері?